Усім привіт! В ефірі дуже корисна та цікава рубрика не лише для дітей, але й для дорослих. Адже тут ми відкриваємо важливі теми, зв'язані з екологією. Тепер, ніж ми розпочнемо, ми пригадаємо, про що ми говорили у минулому випуску. Ніхто не говорить про те, яку шкоду спалювання сухої рослинності приносить правопорушнику та екосистемі у цілому. Саме тому ми самі вирішили розібратися з таким складним питанням, яке несе шкоду не тільки довкіллю, а й людям також. В цьому випуску на нас чекає не менш корисна тема – здорового харчування. Для того, аби детальніше відкрити цю тему, ми завітали на виробництво «Зелена корова», яка вже декілька років виготовляє екологічну продукцію для цілої країни. Детальніше – згодом. А з вами рубрика «Еколайф» та я її ведуча Яна Маланич. Ну, скоріш, розпочинати! Тенденції правильного харчування набувають все більшої популярності. Адже всі знають про те, що ми їмо, відображається на нашому самопочутті і шкірі нашого обличчя. Зараз на полицях магазинів можна зустріти чимало продуктів із позначкою «Еко». Але, на жаль, не всі вони відповідають цьому значку. Ми не могли закривати на це очі, тому вирішили не просто розповісти вам про ці продукти, а й показати, як їх виготовляють. Тому ходімо із нами! За моєю спиною так звана металічна корова, сою в якій переробляють у молоко і роблять тофу. Натуральні та органічні рослинні продукти харчування є в різноманітному асортименті. Наприклад, тофу – це сир з молока на соєвих бобах, який завдяки високому вмісту білка називають м'ясом без кісток, яке дуже легко засвоюється організмом. Протягом 2000 років він є дуже популярним у країнах Сходу, а віднедавна загубив увагу європейців. Та на цьому вибір органічної продукції тут не завершується. Популярним також є хумус – це закуска з нутового порошку, фалафель і паста з фініків та арахісу шоколадним смаком – карабелла. Доброго дня! Розкажіть, як ви дійшли до створення такого екологічного виробництва? Добрий день! Ну, в першу чергу, нам було потрібно самим такий продукт. Ми самі, як споживачі, були зацікавлені в такому виді продуктів. Тому ми вирішили спробувати виготовити його. Таким чином воно і народилося. Які саме продукти ви виготовляєте? Ми виготовляємо зараз більше 14 видів і постійно їх збільшуємо. В першу чергу це тофу, соєвий сир, напівфабрикати з нього, так само фалафель і рослинні продукти у вигляді ковбаси та сосисок. Чому ці продукти є такими актуальними сьогодні? Ну, я вважаю, що люди вже дійшли, більшість людей, висновку, що все ж таки, в першу чергу, здоров'я нашого тіла, як ми себе почуваємо, залежить від того, що ми їмо. І вже ж всі все більше і більше починають слідкувати за своїм харчуванням, дивитися, що вони їдять, як цю продукцію виготовляють. Зараз ми знаходимося у цеху, де ковбасу виготовляють з рослинних продуктів. Є немало факторів, котрі випробовують організм сучасної людини на витривалість. Як на роботі, так і вдома. І в соціумі у цілому. Рослинні продукти сприяють підтримці балансу речовин в організмі, що відповідають за стійкість до стресу. Вживання соєвих продуктів в їжі знижує ризик розвитку серцево-судинних захворювань, оскільки нормалізує рівень холестерину в крові. Покращує роботу нирок, є джерелом харчової дієтичної клітковини. Вашою головною фішкою в виробництві? Про своє виробництво ми в першу чергу думаємо як споживач. І нам важливо, щоб там не було якихось зайвих інгредієнтів, да, компонентів. В першу чергу підсилюючих смаку, консервантів ми не використовуємо, виключаємо. А також якихось фарбників чи ароматів якогось невідомого синтетичного походження.
Тому якомога менше в кавичках хімії. Та? Які продукти є найпопулярнішими серед клієнтів? Ну, це завжди коливається на протязі року. Наприклад, зараз це класичне тофу, да, виріс на нього попит. Так само починає рости попит на рослинні продукти у вигляді сосисок та ковбаси і напівфабрикатів. Чим є корисна ваша продукція для дітей? Ну, в першу чергу, як я вже казав, що там немає інгредієнтів, які можуть бути шкідливими. Та? І тофу, наприклад, раніше у нас ще було соєве молоко, але тофу як продукт соєвого молока, він містить в собі дуже багато білку, ізофлавоноїдів. Там, де цей продукт народився, в Азії, там його вживають всі діти, починаючи там просто з 3-4 років, дітей вже готують цим продуктом. Переваг у органічних продуктів величезна кількість. У їхньому виготовленні відсутні шкідливі речовини, домішки, які використовуються для виробництва звичайної їжі. Також один з важливих аспектів, на які варто звернути увагу – турбота про навколишнє середовище. Адже при виробництві органічної продукції не забруднюється ґрунт, не відбувається потрапляння в нього пестицидів, гормонів росту та інших вкрай шкідливих речовин. Це повністю безпечне для природи виробництво. У які міста ви доставляєте товари та чи є виробництва подібні до цього? Ми охопили майже всю Україну, скажімо так, у всіх великих обласних центрах ми присутні. Чи є такі виробництва? Ну, є ще одне виробництво тофу в Україні офіційне, але вони виготовляють тільки тофу. Ми взяли напрямок повністю веганської їжі і намагаємось розширювати свій асортимент. Чому слід обирати саме вас? Не просимо обирати саме нас, але ми даємо такий вибір. Це то, ради чого ми створили це виробництво, це дати людям вибір, що є щось інше. Да? Є якась інша форма харчування, да? Є інший продукт. І ми даємо ту альтернативу, тому в людей є вибір, вибирати чи ні. Чи плануєте ви додавати якісь нові продукти? Так, якраз зараз ми створюємо нову лінійку. Це будуть заморожені напівфабрикати, такі як рибні палочки, котлети, в такому дусі. Потім ми плануємо створити пельмені, вареники і так далі. Напівфабрикати – це надалі те, що ми хочемо виробляти. У складі цих екотоварів є соя, яка є унікальним продуктом і має безліч корисних властивостей. Людина, яка вживає сою, значно знижує ризик захворіти на ожиріння, остеопороз, алергію та ішемічну хворобу серця. А це є дуже корисним для дітей, адже дитячий організм має велику потребу в білках та вітамінах. І саме соєві білки засвоюються краще, аніж тваринні, бо мають повний склад амінокислот та вітамінів. Ось такою цікавою сьогодні у нас була подорож на виробництві «Зелена корова». Ми з вами не лише дізнались багато цікавого, а й побачили, яким є процес створення органічних продуктів. Сподіваюсь, вам, як і мені, було цікаво. А з вами була рубрика «Еколайф» та я її ведуча Яна Маланич. Усім па-па!